16 березня 2022 рік. Тривала боротьба за Маріуполь. Вже тоді частина міста була зруйнована, а жителі ховалися від постійних обстрілів, де могли. Одним із таких укриттів став Маріупольський театр. Понад 1000 жителів були там рік тому. І незважаючи на те, що на стінах театру великими буквами писало слово «діти», рашисти вгатили з авіації саме туди. Вони просто хотіли вижити. Они просто сидели, старики, женщины, дети, мужчины, да какая разница, просто люди. Они просто сбежали от бомбежки. Наталія – жителька Маріуполя. Її дім розташований в кілометрі від театру. Нині жінка проживає в Ужгороді та 16 березня була ще вдома. Пригадує цей день з жахом. Десь то з початку березня всі говорили про зелений коридор, який повинен був бути. І люди збиралися поряд з драмтеатром для того, щоб поїхати в місто Маріуполь. І багато людей залишилися у бомбосховищі. Але ж воно було дуже невелике, і люди мешкали на поверхах, вони мешкали на сцені, у коридорах. І коли сталося саме авіаудар, сталося так, що вход у бомбосховище завалило, і люди не змогли вийти. Нині в руках жінки вирізані з паперу слова «Де ти?». Разом з іншими маріупольцями розміщає букви на вході в драмтеатр Ужгорода. Ці слова для кожного символічні. Їх вигукували в слухавки своїх телефонів тисячі людей після страшного вторгнення окупантів. Тоді надпис «Діти» на стінах театру Маріуполя не зупинив рашистів. Цим заходом ми хочемо привернути увагу усіх людей, що відбувалось там, у Маріуполі. Бо та ситуація, яка склалась саме в місті Маріуполь, це надзвичайна ситуація. Місця взагалі майже нема. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув у театрі. Запалили лампадки та поклали квіти. Учасники акції кажуть, ніколи не забудуть агресору смерть тисячі людей. Вірять у перемогу України та щасливе повернення у рідний український Маріуполь.